Зібрати термінове засідання уряду, щоб обговорити ситуацію в оборонній сфері. Таке доручення прем'єр-міністру дав президент. Володимир Зеленський сьогодні побував у Харкові. Там представив нового губернатора, відвідав 3 оборонні підприємства і провів нараду щодо ситуації в Укроборонпромі. Що шокувало гаранта на заводі імені Малишева? Далі Вікторія Козуб. Один день і 3 оборонних підприємства. Президент Володимир Зеленський з робочим візитом прилітає до Харкова. Во-первых, спасибо, що посетили. Ми, правда, вас ждали полжизни. Я вообще всю жизнь, да, я вже вообще всю жизнь, тому що на дорозі всю жизнь. Стан справ на заводі імені Малишева гаранта шокує. Ще пак один вироблений танк за цілих 10 років. По-перше, я в шоці, що стосується статистики. Нам сказав директор заводу, що з 2009 року один танк побудували ми з вами. А статистика така, що з радянських часів 900 танків на рік. Чого, скільки танків, чому ми для когось, для Таїланду робимо, а для України нічого ми не робимо. Чому у нас є прекрасні літаки, прекрасні конструктори, то тільки ми нічого не виготовляємо і нічого не літає. Далі ще один шок. Цього разу президента вражає 4-річна заборгованість по зарплатні в Укроборонпромі. Нині ця сума сягає майже 500 000 гривень. Дуже низька заробітна плата, наприклад, на авіаційному заводі 3,5 тисячі гривень. Як може людина не просто поважати себе, як вона може працювати на державу? Мені сказали, що взимку люди працювали в приміщенні, де була температура 0 градусів. Тобто, я вибачаю, що я перейду на таку мову, ми як скоту к людям відносимося, а потім хочемо, щоб вони поважали владу. В Укроборонпромі обіцяють за півроку із боргами розрахуються, хоч нині, кажуть, вітчизняні оборонні підприємства працюють собі у збиток. Большая часть государственного оборонного заказа, который заняли частные предприниматели, отходила, к сожалению, к компаниям, связанным с прошлыми политиками. Мы их имена знаем, правоохранительные органы, считаю, должны расследовать это преступление против страны. Нужно рассекретить, считаю, ДОЗ. Есть компания «Украинская бронетехника», возможно, «Богдан», компания «Ленинская кузня», некоторые другие, которые имели колоссальный доступ к ДОЗ. Аби розібратися із проблемами оборонних підприємств, швидше Володимир Зеленський доручає прем'єрові скликати термінове засідання уряду. Туди ж запросив і представників правоохоронних органів. Вікторія Козуб, Заман, АТР.